Новий удар санкціями по Росії. Сполучені Штати розширили список російських можновладців, яким заборонили в'їзд до Штатів і чиї рахунки заморозили. Це семеро близьких до Путіна людей, серед яких голова Роснафти Ігор Сечин. Під санкції потрапило ще 17 російських компаній і банків, пов'язаних з Геннадієм Тимченком і братами Ротенбергами. Ба більше, віднині всім американським компаніям заборонено експортувати високотехнологічні товари, що їх можна використовувати для зміцнення обороноздатності Росії.